На справжню стіну плачу перетворилися цими днями стіни Житомирського кафедрального Свято-Михайлівського собору. Сюди приходять сім'ями, щоб покласти квіти, встановити лампадки та помолитися за загиблу на Майдані Небесну Сотню героїв нашої вільної країни. Із ініціативи нашого молодіжного центру було зроблено, ви бачите, є така стіна згадки молитви за всіх тих, хто загинули на Майдані. І заклик до всіх житомирян помолитися за них, але також і заклик всіх житомирян, щоб вони перше це пам'ятали, оцю нашу таку братобичу трагедію. Сьогодні кожна родина переживає та сумує за кращими синами своєї держави. Дуже больно за цих молодих хлопців, дуже боляче. Прошу просто всю країну не бути байдужими, пам'ятати їх. Я б зараз була на Майдані, але в мене маленька дитина, я просто не можу там бути. Хочу просто, щоб вся країна, вся підтримала, стала разом. Трималися всі за руки, тому що вони лягли не дарма. Я відчуваю біль за те, що вони загинули за нас, за нашу державу. Я не маю відношення до політики, але я зараз не розумію, як ці люди можуть говорити прості речі і просто просити пробачення. Я не можу сказати, що в них немає серця. В них не просто немає серця, в них просто пуста душа. Горе, ну все, що зробили? Страна, ви знаєте, це взагалі це було єгипетський сирійський сценарій, взагалі якийсь. А от цих пацанів жалко, от пішов і нету. А тепер їхні сім'ї, як би, ну, да, взагалі, у нас государства вже нет, можна так сказати. Вони нам вибороли незалежність, я їм настільки вдячна. Я не можу сказати, які мене почуття переповнюють. Я єдине, що можу сказати, щоб наша Україна не втратила цей шанс. Я розумію, що більше такого шансу не буде. Я вірю, що Україна підніметься з колін. Вірю, що будуть щасливі мої діти. Добрим словом та молитвою сьогодні закликає церква своїх вірян триматися та не впадати у розпач, адже герої не вмирають. Вічна пам'ять синам своєї держави. Як говорив Господь, по тому побачу, що ви учні мої, бо між вами буде любов. А любов приносить терпіння, а любов приносить розуміння, що потрібно і як робити. Дає мудрість. Тому от закликаю всіх якраз до терпіння.